Після скандального відео з Полтави, на якому комунальники засипають вибоїни з землею замість асфальту, схожу технологію використали і умільці під Києвом у селищі Немішаєве. Кореспонденти Інтера поїхали подивитися, що з цього вийшло. Два дні тому на цій ділянці по вулиці Затишна ніби латали ями. Та вже після першого дощу вибоїни повернули свій попередній вигляд. А все ось чому. Це відео виклав у мережу житель селища. На ньому комунальники засипають дірки в асфальті грязюкою з узбіччя. Місцеві нарікають, краще вже перестрибувати через вибоїни, аніж місити багнюку. А ось комунальники пояснюють, хотіли як краще. Насправді наші працівники наводили лад, прибрали територію після зими, чистили бровку, сміття, бруд. А щоб далеко не вивозити, вирішили, хай сміття ще й у пригоді стане. Такі у нас працівники просто, знаєте, надто добросовісні, які просто проявили ініціативу і ті ями вирішили таким чином залатати. Покращити життя місцевим мешканцям. Та люди не оцінили і взялися з таких ноу-хау кепкувати. Біля садочка і після весни дуже багато розтаяло і по центральній дорогі, біля садочка і школи. Ну, є проблеми з ямами і калюжі стоять. І біля прям садочка знаходиться там люк, який часто буває відкритий. У селищній раді нас запевнили, гроші на ремонт доріг, зокрема і цієї вулиці, запланували. 600 тисяч гривень. Чекають теплої погоди. А непотріб у ямах шкоди не наробить. Сьогодні морозів немає, ну яма утворюватися більше не буде. А перед тим, як буде проводитися ці ремонтні роботи, відповідно її почистять належним чином, ну і перемонтують асфальтом чи яким-то сумішу спеціальною ті ями. Окрім оприлюднення вигляду жахливих доріг і громадського осуду, містяни вплинути на цей процес не можуть ніяк, каже експерт з дослідження відповідності України євростандартам. Адже доступ до планування та проведення ремонту обмежений. Що зробили в Укравтодорі? Вони половину всіх нормативно-правових актів засекретили, ну, прирівняли всі дороги к стратегічним об'єктам. Відповідно, зволікає і нова система контролю за ремонтом доріг, яку в міністерстві планують запровадити вже третій рік поспіль. А поки у пріоритеті замість капітального ремонту ямковий, вибоїни раз по раз можна засипати і землею. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер.